5 діб в СІЗО за репост в мережі ВКонтакті за 2010 та 2011 роки. Та ще 5 діб за поширення екстремістських матеріалів. Окупанти заарештували бахчисарайця Османа Білялова, у якого вчора в будинку здійснили обшук. Осман Білялов – активіст Кримської солідарності. Він активно допомагає сім'ям політв'язнів та підтримує сім'ю свого брата Мемета, якого окупанти також незаконно тримають у СІЗО. За даними адвокатів, Османа Білялова хочуть залучити до справи ще одного активіста Кримської солідарності Марлена Мустафаєва, якого затримали за надуманим звинуваченням минулого тижня. Самого Османа в минулому році окупанти штрафували двічі за публікації в соцмережах на 10 та 150 тисяч рублів.